У всеукраїнському літературно-мистецькому фестивалі «Ї», що відбувся у Тернополі, взяли участь десятки знаних і молодих письменників та музикантів з усієї України. Були поети з Польщі та Білорусі. Наші знімальні групи побували на круглому столі, в рамках якого митці обговорювали тему «Мистецтво в умовах війни» та відвідали творчу зустріч Василя Шкляра. Війна, революція, суспільні перевороти, загострені події завжди активно продуктують і творчу художню думку. Мистецька еліта нині особливо гостро переживає військові дії, і в результаті на книжкових полицях побільшало нової іншої літератури. Яким має бути діалог у ЗМІ, поезії, прозі? Про що варто писати, а коли іноді краще промовчати? На фестивалі її гурмани слова не обійшли і цієї наболілої теми. Автомат я взяв вперше в руки в Азові. Я вперше взяв в руки автомат, я вперше вистрілив з автомата, я вперше вистрілив в людину, вперше людина вистрілила у мене, я вперше попав під обстріл там, мінометний, там, з градів, таке інше. Я вперше побачив мертву людину, побачив скалічену людину, я побачив, як там тварини, якими осколками розрізало живіт, і кишки випали, і ця кішка волочить за собою ці кишки, але вона ще жива, і ти не знаєш, її добити чи її не добивати. В чому більше гуманізму? Дострелити тварину чи не дострелювати її? Це все було дуже гостро, і це все хотілося якось відрефлексувати, я не знаю, зафіксувати. Щоб для себе не забути. Путін, так би мовити, детабуїзований в нашій свідомості. Так? Це щось таке, що перебуває нижче будь-якого створіння, так, цього космосу. І в його випадку дозволяється навіть абсолютно заборонені вживати слова і вислови. Війна – це як сісти на голку. Коли ти там уже поживеш, і коли ти приймеш ті закони, і потім тебе вертають в інше суспільство, ти стаєш непридатним до цього суспільства, так? Ти вирішуєш все дуже просто, тому що на війні кожне слово вартує дуже багато. От на війні кожен рух, кожна твоя дія може вартувати тобі життя. На війні кожна секунда твого життя може стати останньою для тебе секундою. Юрій Андрухович, Юрій Іздрик, Борис Гуменюк, Любов Якимчук, Василь Махно, Сергій Пантюк та багато інших авторитетних гостей фестивалю «Ї» обговорили мистецтво в умовах війни. Переконані, про війну треба писати, незважаючи на літературні жанри. В іншому випадку про нашу історію напишуть інші. Василь Шкляр – уродженець Черкащини, член Національної спілки письменників, Асоціації українських письменників, лауреат багатьох престижних літературних премій, володар гран-прі всеукраїнських конкурсів на кращий роман. У 2011 році Комітет з національної премії Тараса Шевченка присудив пану Василеві найвищу літературну нагороду за роман «Чорний ворон» – «Залишенець». Однак письменник відмовився отримувати премію. Згодом у Холодному Яру було вручено народну шевченківську премію. Кожен новий роман Василя Шкляра викликає неабиякий резонанс у суспільстві. Тираж «Чорного ворона» уже сягнув за 200 тисяч. Культовий роман «Ключ» нещодавно отримав 10-те видання. Письменник володіє вірменською мовою. Свого часу активно займався художнім перекладом. Твори його перекладено багатьма мовами – англійською, болгарською, вірменською, шведською, словацькою, російською. Також письменник презентував книгу «Маруся». Це документальна історія про справжню українську амазонку Олександру Соколовську, про юну тендітну дівчину-гімназистку, народжену не для війни, а для щастя. Цей роман, за словами Василя Шкляра, він планував ще задовго до подій на Майдані, а він виявився пророчим. Часто мене запитують, чи навіть радять, напиши роман про сьогоднішніх героїв. Я в таких випадках відповідаю, що я не прозописець, щоб писати по гарячих слідах. Відбулися і відбуваються на наших очах такі події, які потребують осмислення з висоти часу, з відстані часу. Є жанри, якими легше зараз висвітлювати. Ту війну це мобільні жанри, це поезія, це, можливо, новела, це, зрештою, публіцистика. Я кажу, що насамперед ми мусимо все зафіксувати на документальному рівні, не загубити жодного імені, жодної події, чину.
бо дивовижа, що в 21 столітті люди сотнями пропадають безвісти. Нам все оце треба не загубити. А художні твори з'являться. І я вже себе навіть ловлю на тому, що, можливо, і зроблю одну річ –